свою основному кубку на змаганні України. І ось саме свого часу Бобошко змагався під прапором єдності. Зараз забиває перший м'яч цьому поєдинку Сергій Шмотоваленко. Блискучий удар вийшов сина колишнього футболіста столичного Динамо Сергія Шмотоваленка. Рахунок відкрито вже на 4-й хвилині зустрічі. Фактично команда Агарт виходить вперед. Половини поля зараз завдає удар гравець команди Президента. І ось так помилка Почапського призводить до того, що для команди Президента м'яч забиває В'ячеслав Гравуцький на 14-й хвилині поєдинку. Тому що називається привіз собі цей м'яч Денис Почапський, досвідчений гравець команди Білфайв. Наразі голкіпер цієї команди. І вже рахунок 2-1 на користь Президента. Першому таймі, власне, єдиного м'яча в цій зустрічі для команди BuildLife. Лаштур пробиває, забиває Олексій Лаштур. Перший свій гол в цьому поєдинку таким ефектним ударом в ближній кут воріт команди BuildLife. Власне, вже і Олександр Шамдан в цьому поєдинку пропустив м'яч від Президентів. Рахунок став 3-1. Виконає цей стандарт. Шалений м'яч, 1-1, майстер виконання стандартів Ігор Нікієнко. Рахунок стає у нас рівним.